якщо діти вже народжуються в укриттях? Навіть коли тривають постійно обстріли. То у ворога немає жодного шансу у цій безперечно народній війні. Владимир Путин, обращаются к вам дети Украины. Отзовите свои войска. Діти налякані, діти чують вибухи. Це дуже травмуюче для самих дітей. Багато дуже дітей зараз сидять в підвалах. І ми зв'язуємося буквально зараз декілька дитячих будинків сімейного типу тут з-під Києва, де проходять бомбардування, виїхали, ми вимогу їх. Давай её сюда! Долиною зеленою, кудись вона біжить. Є процедура усиновлення цих дітей, і тимчасово діти можуть бути влаштовані в сім'ю рідних і близьких. Дядька Вовка, ти бандит носатий. Уйди від моєї землі, уйди від моєї хати.